час новин на відкритому. У студії для вас, як завжди, о цій порі новини працює Руслана Козиряцька. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Ще 242 мешканці Дніпропетровщини подолали коронавірус, а от за останню добу додалося 82 нових хворих. Такі дані наводить обласний департамент охорони здоров'я. Лідером залишається Дніпро, трохи менше випадків у Павлограді та Кривому Розі. Тих, хто здолав хворобу, більше, ніж захворілих і в Україні, повідомляють у МОЗ. Так, за минулу добу одужали понад 5 тисяч українців, а от захворіли більш ніж 1000. Найбільше хворих на корону у столиці, Донецькій, Харківській та Хмельницькій областях. Замість реєстратури – контакт-центр. У Кам'янській амбулаторії номер 1 відтепер із 7:30 до 20:00 працює багатоканальна телефонна лінія з єдиним мобільним номером. У контакт-центрі приймають дзвінки 3 оператори, які допомагають пацієнту записатися на прийом або з'єднують хворого із сімейним лікарем для консультації. Детальніше в наступному сюжеті. Записатися на прийом до лікаря, отримати консультацію або укласти декларацію. Відтепер все це пацієнти Лівобережної амбулаторії Кам'янського можуть зробити за єдиним номером телефону. Так, вам треба через сімейного лікаря взяти направлення, потім до хірурга. А раніше немає прийому. Ви можете підійти після прийому в живу чергу. Номери контакт-центру розмістили на стінах медзакладу, а всім, хто звертається до реєстратури за старою системою, роздають візитівки із інформацією. Окрім телефонної лінії, у медзакладі створили й електронну скриньку, куди пацієнт може направити свій лист та отримати зворотній зв'язок. Наш контакт-центр працює з 7:30 до 20:00 години. В телефонному режимі можуть зателефонувати в наш контакт-центр за єдиним телефоном. Єдиний телефон є на стендах, є в соціальних сетях, є у нас візитки ми створили, які ми будемо роздавати пацієнтам. Вони можуть зателефонувати за цим телефоном і отримати всю інформацію і всі бажання, які у них є, виконає оператор нашого контакт-центру. Для контакт-центру в медзакладі облаштували кабінет на 3 фахівців. Коштом міського бюджету приміщення відремонтували, а за рахунок Національної служби здоров'я України придбали обладнання. Не потрібно більше запам'ятовувати, записувати багато номерів своєї амбулаторії чи свого лікаря. Є єдиний контактний номер, за яким йому можуть його проконсультувати, записати на прийом. Це дозволить нам, скажімо так, розширити і взаємодію із пацієнтами і взагалі збільшити комфортні умови перебування самого медичного персоналу, тому що це безпосередньо нові ремонти, це якісне освітлення, нова комп'ютерна техніка. Такий розумний розподіл дзвінків, кажуть в амбулаторії, допоможе уникнути черг у реєстратурі, а незабаром контакт-центри з'являться і в інших медзакладах Кам'янського. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Пішли в небо. На Дніпропетровщині згадали бійців 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу, які загинули в небі над Луганськом. Трагедія сталася вночі 14 червня 2014 року. Один з 3 бортів, які летіли на допомогу бригаді, що боронила литовище, збили при посадці проросійські бойовики. Всі 49 військових тоді загинули. Пам'ять десантників та пілотів вшанували у Дніпрі на алеї Героїв та у Гвардійському, у рідній 25-й бригаді. Трагедія в небі над Луганським аеропортом 14 червня 2014 року – одна із найчорніших сторінок в історії України за роки незалежності. При заході на посадку незаконні збройні формування збили військово-транспортний літак, на якому були 40 десантників 25-ї окремої повітряно-десантної бригади та 9 пілотів Мелітопольської бригади транспортної авіації. Жоден не вижив. Серед загиблих був і найкращий друг Олексія Пастернака – Павло Ливчук. Військовий розповідає, вони разом навчалися у виші, потім пішли служити. Востаннє почулися за кілька годин до трагедії. Говорив до їх відправки з Пашею, десь за години-2 заступав на чергування, якраз йому подзвонив, він каже, що Льоха, скоро будемо у вас, ми тут грузимося, я кажу, да, давай, ждемо, а потім раз отак от. Ну, на ранок ми всі знали, що їх збили. Влітку 2014-го Луганське литовище було одним із стратегічних об'єктів. Його утримували бійці Львівської десантної бригади. На початку червня командування АТО вирішило зміцнити оборону за допомогою іншого підрозділу – 25-ї повітряно-десантної бригади. Військових планували перекинути в зону бойових дій 3 літаками із Дніпра. Перший борт приземлився, а другий збила ракета ПЗРК. Радниця голови Дніпропетровської облради Тетяна Губа і досі згадує правдою зі сльозами ті страшні для Дніпропетровщини дні. Там був хлопець серед загиблих, з яким я працювала на заводі. Перший хлопець, який військовослужбовець, вийшов з машини, він як подивився все, і він схватився за голову, він просто, у нього був такий крик, то підійшла, каже, він каже, Боже, я навіть не знав, кого я везу. Що це ж наші хлопчики, це ж наші побратими. Цьогоріч 7-ма річниця однієї з найстрашніших трагедій в історії української армії. У 25-й окремій повітряно-десантній бригаді вшанували пам'ять загиблих на борту літака Іл-76. Ми не простимо нашому врагу, будемо стояти до кінця. Бійці кажуть, час минає, а біль від втрати ятрить душу й досі. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині ремонтують дорогу Дніпро-Павлоград. Техніка працює одночасно на декількох ділянках. На одних фрезерують, на інших облаштовують перший шар нового покриття. Водії кажуть, зазвичай на дорогі були лише ямкові ремонти. У планах підрядників не тільки оновити дорожнє покриття, а й привести до ладу наземні та підземні переходи. Довжина магістралі понад 60 кілометрів. Дорога з'єднує 3 райони області. Дай Бог вам здоров'я всім. И тем людям, которые делают дорогу, мы хоть наконец-то поездим по настоящей дороге. Буде усилено дорожне полотно, буде встановлено нові дорожні знаки, розмітка, освітлення, де це передбачено проєктами. Тобто ця траса буде сучасною і найкращою. Ця дорога отримує після оновлення індекс М30 і вона стане частиною великої дороги Стрий-Зварина, яка з'єднає схід і захід нашої країни. 15 червня в Україні завершується основна сесія ЗНО, фіналізували її тестом із географії. За даними Українського центру оцінювання якості освіти, на екзамен зареєструвалися 175 тисяч людей. З них понад 14 тисяч – абітурієнти з Дніпропетровщини. У тесті понад півсотні завдань, за їхнє правильне виконання можна набрати 90 балів. Результати мають оприлюднити до 30 червня. Всі учасники цьогорічного ЗНО, які не змогли взяти участь в ньому через поважні причини, складатимуть тести під час додаткової сесії. Вона з 29 червня по 14 липня. У Дніпрі чиновники, науковці та юристи шукатимуть шляхи вирішення екологічних проблем. 16 та 17 червня у місті пройде перший всеукраїнський форум «Урбан Конгрес Дніпро». Серед тем – правові основи захисту довкілля, сучасні підходи екокультури, проєкт «Зелені міста». Крім того, кажуть організатори, учасники обговорять стратегію сталого розвитку в Україні, яка розрахована до 2030 року. Мы определим самые такие болевые точки и поймем масштабы необходимых инвестиций для решения различных проблем. А что будут финансировать? Финансируют экологический транспорт, финансируют мониторинг воздушного бассейна, озеленение городов, кому и каким темам мы наиболее готовы к их реализации. Вот это будет решать этот саммит. В таком формате? Саме залученням такої кількості експертів і з фокусом саме на регіональну проблематику, по суті, справи таких заходів не вистачає. І дуже чудово, що ми знову зберемося для фахового обговорення важливих питань. Зокрема, блок екологічного моніторингу буде. Спекотне літо. Відтак час подумати, як вберегтися від сонця. Медики рекомендують носити капелюхи, окуляри, одяг з довгими рукавами та частіше пити воду. Окрім цього, всім без винятку слід користуватися захисними кремами чи спреями. Також медики не радять працювати та тренуватися під прямим сонячним промінням, а засмагати лише до 10-ї та після 16-ї. Учитывая, что если вы совершаете физическую или умственную работу в жару, то клетки, которые тоже, опять-таки, органов, которые не могут остановиться, работающие, они все время потребляют какие-то быстро усвояемые углеводы. Поэтому воду, которую вы пьете, должна содержать не просто микро- или макроэлементы, но и сахара, которые легко усваиваются. Лучше всего в этом отношении, конечно, природные сахара, которые есть в природных продуктах. Это растворы меда лучше всего. На цьому в мене поки все. А от більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.